Літо – пора відпочинку. Туризм у світі, який пандемія коронавірусу поставила на паузу, у 2021 році поступово відновлюється. Із наближенням тепла та літа більшість людей починають роздумовувати над відпусткою. Цього року Туреччина, попри карантин, залишилася одним із найбільш популярних серед українців напрямків. Як завжди, Туреччина лідерує. Тобто, я 15 років працюю в туризмі, і 15 років у нас саме ця країна найбільше має обсяг по туристам, по об'ємам, тому що, в принципі, є для різного бюджету абсолютно, від економ до супер-VIP. Це раз. По-друге, зручно, тому що є у Львові є аеропорт і туди довозять безкоштовно туристів. Також це спрощена система прильоту, тобто був нам віддекий час зараз, коли не потрібні були тести для прильоту в дану країну, що теж є таким важливим фактором, тому що на сьогоднішній день, коли летить 4 людини, то тести не стоять, скажімо так, 3 копійки. Нині туристам складно планувати поїздку через пандемію коронавірусу, та й залишаються чинними карантинні правила та обмеження. Але порівняно з минулим роком цьогоріч туристам буде відкрито більше країн. Радіємо дуже, тому що вже відкрилася для нас Греція, і ми вже маємо перших туристів, які там відпочивають. І ще їдуть, і слава Богу, все добре проходить. Тобто, в принципі, нема проблем по проходженню кордонів. Трошки Чорногорії, зараз починається Хорватія також. В цьому році дуже піднялися продажі і об'єми продаж по Домініканській Республіці. Це теж такий тепер напрямок дуже-дуже популярний, тому що туди тури стали значно дешевші, ніж були раніше, і туристи можуть собі дозволити туди полетіти. От. Розповідає Яна Швардакі про популярні напрямки для закарпатців, на яких зазвичай пересуваються автомобілем або автобусом. Хорватія, в принципі, для наших туристів завжди популярна, тому що мусимо розуміти, що є частина туристів, які взагалі не хочуть літати. Вони бояться, є там аерофобія, і тому 1000 кілометрів, тобто це близько, це можна там ввечері виїхати і зранку заселитися вже в готель, що подобається нашим туристам. Тому, в принципі, ми завжди маємо тих людей, які дуже-дуже люблять Хорватію і постійно туди їздять. Але все одно це не зрівниться з тою кількістю людей, які вилітають в Туреччину кожного дня. Згідно з останніми дослідженнями, все ж таки більш ніж половина українців планують провести відпустку цього року у своїй країні. 78,5% жителів України ще не були у відпустці цього року, а більше ніж половина відпустки навіть не планують. З них у 2/3 просто не вистачає коштів кудись їхати. Найбільше серед тих, хто збирається відпочивати, молоді люди віком 18-24 років.